пир. В перекладі з санскриту означає рогатий корінь або універсальні ліки. Гострий на смак корінь імбиру належить до розряду гарячих спецій, що розпалюють вогонь травлення і поліпшують кровообіг. За смаком імбир гострий і солодкий. Імбир содержит такі унікальні вещества, як зінгерон, джинджерола і шоагола. И другие эфирные масла, которые придают ему несколько горьковатый вкус, который может доминировать в продуктах, если имбиря будет больше, чем это необходимо. Цілющі властивості цього продукту зберігаються в його складі. Він містить велику кількість цінних для організму вітамінів. Імбирь богат мікроелементами і вітамінами, такими як вітамин С, В1, В2, В6, В12, ПП. Много амінокислот содержится в його составі. Унікальне свойство імбиря – це, звісно, його дуже низька калорійність, тобто всього порядка 15 кілокалорій на 100 грам продукту. Як відомо, всі корисні властивості імбиру містяться в корені. Якщо у вас свіжий корінь, то зверніть увагу, щоб він не був зморщеним. Зазвичай, чим він довший, тим більше корисних речовин містить. Чим корисний імбир? Імбир використовується при простуді, як вітрогонне средство. Він дуже цікавий при желудочно-кишечних заболіваннях, тому що він обладає антипаразитарною активністю, антибактеріальною активністю. Він цікавий як противовоспалительний і противопростудний препарат при ангіні, бронхітах, трахеїтах, заболіваннях легких. Він може використовуватися при тошноті і рвоті. Користь імбиру для жінок виявлена в період щомісячних болів та для зняття симптомів токсикозу. Користь імбиру для чоловіків також істотна. Його назва з китайської мови перекладається як мужність. Ця чоловіча спеція покращує циркуляцію крові та стимулює потенцію. Цікаво не тільки отвари і настойки, але також і средства на основі кунжутного масла або будь-якого постного масла. Ці средства імбирні будуть цікаві при артритах, артрозах, а також суставних болях, можуть бути приміняться при радикулітах і остеохондрозах. Та дану спецію не рекомендується застосовувати при високій температурі. І люди схильні до алергічних реакцій повинні поставитися досить обережно до застосування цього рогатого кореня. Є такі заболівання, як гастрити, язви, 12-перстні кишки, желудка, желчекам'яна болезнь. Ці состояния, звісно, являються противопоказанням для применения імбиря. Рецепт чаю з імбирем. Нарізати апельсин, лайм, додати чайну ложку крупно натертого імбиру. Насипати зелений чай і залити все гарячою кип'яченою водою. Можна додати мед. Рекомендується пити чай теплим або холодним. Смачного вам!